29 липня сталося одне із наймасовіших убивств українських військовополонених. Рашистські війська завдали удару по приміщенню колонії, де утримували захисників Азовсталі, після чого там виникла масштабна пожежа. За даними, мова йде про близько 50 жертв. Скільки було поранених – достеменно невідомо. Як повідомляє українська розвідка, вбивство в селищі Оленівка тимчасово окупованої Донецької області здійснили найманці зі складу приватної військової компанії «Вагнер». Вибухи в Оленівці, що призвели до загибелі українських захисників, свідома провокація та беззаперечний акт тероризму з боку Збройних сил окупанта. За наявною інформацією, він здійснений руками найманців зі складу ПВК «Вагнера» за особистою командою номінального власника вказаного ПВК Євгена Пригожина. Організація та здійснення теракту не були узгоджені з керівництвом Міністерства оборони РФ. Головна мета теракту – приховування фактів тотального розкрадання коштів, виділених на утримання українських військовополонених. Відомо, що з 1 серпня на об'єкт мала прибути комісія з Москви для перевірки витрат виділених коштів та умов утримання полонених. Стало відомо, що полонені в даній будівлі перебували всього 2 дні. Ймовірно, тут заздалегідь були сховані вибухові пристрої, які стали причиною масового вбивства. Такий сценарій підтвердили і самі ж орки. СБУ оприлюднила запис дзвінка окупанта, де він озвучує свої думки. Мовляв, в ангарі навіть не всі вікна пошкоджені. До того ж, за 100 метрів від приміщення в той час працювали ще й гради. Так вони іменно з градів у... Они, скорее всего, заложили бы внутри, не было прилета, я же тебе говорю. Связь просто все слова. Я понял. А они, скорее всего, заложили заранее гранату. На причетних до вбивства військовополонених азовці, побратими загиблих, вже почали так зване полювання. Ми вже з'ясовуємо імена виконавців та організаторів втрати наших полонених. Ми маємо попередню інформацію, але поки не готові її озвучувати. Ми знайдемо їх, де б вони не перебували, на окупованих територіях України, в Росії чи в третіх країнах. Україна як держава забезпечить справедливе покарання. Добу вони брехали про українську армію, а сьогодні підтвердили свій злочин з заявою посольства. Я хочу нагадати Путіну, який особисто несе відповідальність за цей воєнний злочин, що в домі повішеного про мотузку не говорять. А президент України Володимир Зеленський заявив, що відповідати за злочин будуть і гаранти безпеки захисників Азовсталі, ООН та Червоний Хрест. Коли оборонці Азовсталі виходили з заводу, ООН і Міжнародний комітет Червоного Хреста виступили гарантами життя, здоров'я наших воїнів, Збройні сили України, Служба безпеки, Головне управління розвідки і Уповноважений Верховної Ради України виступили зі спільною заявою до ООН, Червоного Хреста як гарантів тих домовленостей щодо захисників Азовсталі. Підтримую цю заяву. Зараз гаранти повинні реагувати, повинні захистити життя сотень українських військовополонених. Цікавий факт. Під час вибуху в колонії не постраждало жодного російського орка, що може свідчити про спланований теракт. Аби виправдати свої звірства, рашисти почали звинувачувати у всьому ЗСУ. Мовляв, удар був завданий із «Хаймарс», що можуть підтвердити уламками. Однак у Генеральному штабі заявили, що українська армія завдає ударів виключно по російських військових об'єктах.